Спаси Господи, людей Твоїх, і благослови наслідє Твоє, перемоги благовірному народу і супротивників даруй. Кожен з нас, де би він не знаходився, є частиною церкви, тому найважливішим моментом є якраз оця наша віра і щира молитва. Тому віримо, що люди, які будуть щиро молитися в пасхальну ніч, хоча не в храмах, але через онлайн-трансляції чи іншою сімейною молитвою, все-таки за їхніми молитвами Господь помилує нашу Україну і весь світ і відверне оцю всю біду, яка прийшла на нас. Зараз ми знаходимося в часі Страсного тижня, напевно, що це є добрий період подумати кожен з нас. Оскільки ми не лише самі підготувалися, оскільки ми подбали про тих людей, які сьогодні потребують допомоги, опіки, особливо в цей час, коли залишилися без роботи, щоб ми мали можливість ще за цей тиждень допомогти тим потребуючим, допомогти продуктами харчування, допомогти якимось предметами гігієни чи іншим необхідним. І бажаю всім тернополянам, щоб ці свята були для них веселими в домашніх умовах і щоб всі залишалися здоровими.